Вітаю. Зараз будемо робити досліди цієї маски, мікроскопію. Виявляється, там є маргелонові жгути такі. Невідомо, що це. Я спробую вам показати це. Ну, жуть. Це то, що на нас одягають. А ну, рукою допоможи. Зараз я стабілізую. Надо ближче. Прибирай. Прибирай. Вон вони. Жмут такий. Як бачите, от що в маски. І це те, що потім може вирости де в загоні, в легенях. Ті вже захворювання ще невідомо. Воно не вивчене. Чому в усіх масках, куплених в аптекі, спостерігається така фігня? Це буде неважливо, де аптекі чи магазини. Вони однакові. Робіть висновки самі. Одівати таке на себе. Чи ні?